проект шахтарів вбив Флуємський вогонь та головна ялинка міста. Говоримо про головне у програмі «Очі». Вибух газу у житловому будинку рвонуло у три поверхівці на вулиці Замарстинівській, 28. Загиблих немає, п'ятеро мешканців травмовано. Попередня причина вибуху – несправна газова колонка. Про це заявили у Львівській міськраді. Бахнуло на другому поверсі, опісля зайнялося одразу в декількох квартирах. Була в хаті, я от мешканця квартири номер 5, чула такий вибух, що я ж підстрибнула на дивані. Вибігаю, боса, горить хата. Ми всі 104, 102. Я завжди кажу дякую працівникам пожежної. Це приїхали за 5 хвилин. 25 рятувальників гасили пожежу майже годину, виламували двері до помешкань, аби знайти ймовірних потерпілих. Квартира на другому поверсі повністю охоплена вогнем. Всередині були люди. Пожежно-рятувальними підрозділами одночасно виконувалися роботу по рятуванню людей з поверху вище. Також з поверху, де виникнула пожежа та вибух. А там усе в уламках. Бетонну перегородку, яка відділяла квартиру від коридору, потрощило вщент. На вулиці обвуглені речі, які рятувальники викидали з будинку, аби вгамувати полум'я. Вилили стільки води, що перший поверх будинку підтопило. Найбільше потерпіла 70-річна жінка та її племінник. Саме вони були в квартирі, де трапився вибух. Їх ушпиталили до 8-ї міської лікарні. Жінка перебуває в вкрай важкому стані з опіками близько 25% поверхності тіла і опік верхніх дихальних шляхів. Чоловік близько 15% опіків поверхнього тіла, перебуває в стан середньої важкості. Декількох людей на місці оглянули медики, їх не шпиталізували. Ще одному чоловіку Вікові допомогу надають в обласній клінічній лікарні. До слова, чиновники пообіцяли, якщо потерпілим після одужання знадобиться тимчасове житло, і з цим допоможуть. Єлизавета Парубцова, Наталія Нечай, Юрій Маковецький. Програма «Очі». Отруєння в Новояворівську. Цими вихідними після хокейного матчу до лікарні звернулися 9 дітей і одна жінка. Скаржилися на нудоту, блювоту, слабкість та головний біль. Чи з'ясували, що спричинило такі симптоми і як почуваються потерпілі? Зараз розкажемо. Цієї суботи у Новояворівську на льодовій арені приймали гостей з Києва. Проводили матчі в межах чемпіонату України з хокею. Майже 200 вболівальників прийшли подивитися, як за першість борються дві пари команд віком до 13 та до 15 років – Київський «Сокіл» та Новояворівські «Галицькі Леви». Перший матч ми закінчили, ну і після ігри деякі діти почали скаржитися на головну біль і на рвоту, якби на нудоту. Ми розпочали другий матч і грали, ну і під час другого матчу я бачу, що діти якби ну не настільки жваві, як завжди, тобто вони себе досить так вяло почували. Ну і ми з тренером вирішили припинити гру. Другий матч так і не завершили. А вже ввечері до місцевої лікарні почали звертатися пацієнти. Звернулося 10 осіб, із них було 9 дітей, одна доросла. Шестеро людей з Києва, троє – місцеві. Їх протримали у приймальному відділенні декілька годин і відпустили на амбулаторне лікування. Медики нічого серйозного не виявили і нині всі пацієнти, кажуть, повністю здорові. У клубі «Бажаться» за майже 13 років роботи такий випадок трапляється вперше. Чому людям стало погано? Спершу грішили на ось цю машину. Вона перед кожною ігрою використовується, вона на день використовується, ну, до 10 раз. Її заправляють газом і використовують для того, аби підготувати лід до матчу. Верніше всього, що був насправді дуже низький атмосферний тиск. Вона працює в нас на газу. Випари від газу не піднімалися вверх до витяжок, а якби трималися в всій площині. Ну і діти якби дихали тими. Наступного дня після інциденту до закладу приїхали фахівці Львівського лабораторного центру. Порушень не знайшли. Були відібрані 5 зразків повітря для визначення місту СО, і, власне, жодна проба не була позитивна, тому ця версія відпала. Станом на сьогодні ми так і не знаємо, що спричинило погіршення стану дітей. Можливо, лише це було припущення, що після того, як чистили кригу, діти могли, хто сидів ближче, вдихнути в ці випари повітря. Можливо, з цим пов'язане самопочуття. Днями перевірку проведуть ще й працівники Держпродспоживслужби. До слова, кримінального провадження за цим фактом не відкривали, ніхто з батьків до поліції не скаржився. Льодову арену після цього випадку не закрили, там й надалі проводять тренування. Наталія Нечай, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
І знову негода. За останню добу сніг на Львівщині спричинив чимало біди. 71 населений пункт повністю знеструмлений, ще 69 частково. Дороги засипало снігом, за межами міста автівкам важко розминутися, деякі зносить на узбіччя через ожеледицю. Чимало вантажівок перекинулися. На Самбірщині у кювет злетіла фура з гліцерином. Речовина не витекла з цистерни. Водія шпиталізували, у нього обморожені обидві ноги. Вантажівку витягли ДСНСники. В Трускавці рятувальники тягли зі снігового замету машину швидкої. Карета застрягла, відтак довелося її відбуксирувати. В автомобілі було троє медиків, які поверталися з виклику. Рятувальники просять водіїв у найближчі дні утриматися від далеких подорожей. Йдеться не лише про поїздки автомобілем, а й про піші туристичні маршрути. В горах буде спостерігатися значна сніголовинна небезпека. Якщо все ж таки вирішили йти в гори, зареєструйтесь у найближчому пожежно-рятувальному підрозділі. Слід пам'ятати, що група повинна бути не менше 3 осіб. Втім, снігова небезпека чатує не лише у диких умовах. У місті рятувальники рекомендують бути не менш обачними. Сьогодні вранці у Стрийському парку у Львові на жінку впала гілка з дерева, яка, вочевидь, не витримала навантаження від снігу. Деревина травмувала 67-річну львів'янку. Вона гуляла зі своїм песиком і хотіла сфотографувати там якісь гарні ялинки. Почула тріск і в цей момент на неї впала дуже велика гілка. Прибігла людина з пилою, щоб розпилювати дерево, щоб швиденько це дерево забрати, та ще й штурхали маму і казали, давайте швидко вставати, чого ви тут лежите. Жінку шпиталізували до 8-ї лікарні Львова. Пацієнтка з травмою хребта, з травмою хребців, з компресійними переломами, вона однозначно мусить бути, дотримуватися ліжкового режиму. На постраждалу ще чекають декілька обстежень. Їй, ймовірно, знадобиться операція. Медики заспокоюють, хоч у жінки зламаний хребет, важливі функції не пошкоджені. Вона зможе ходити. Шахтарі знову страйкують. Своє невдоволення гірники почали висловлювати ще минулого тижня. Залишалися в шахті впродовж 2 діб і навіть перекривали дорогу. Все через уже давню проблему – заборговану зарплату. Сьогодні ж 80 гірників пікетували Львівську облдержадміністрацію, принесли прапори та плакати. Вимагали, аби обіцяні гроші їм нарешті виплатили, бо ж востаннє, певнять, зарплату в повному обсязі отримували півроку тому. Люди добрі, то я вже півроку практично там процентами щось там капають, а повного обсягу зарплати немає. Навіть хоч би один місяць закрили повним, щоб та людина могла на щось розраховувати. За жовтень давали 3 рази, там 1200-1300. То дали останні рази, дали 5-800. Багато хто кредитів понабирав, кредитами виплачується. Мені головне дати тонни, дати метри. Але дайте за ці тонни і за ці метри віддайте заробітну плату. Заборгованість за 3 місяці перед ДП «Львіввугілля» сягнула вже 340 мільйонів гривень. До мітингувальників вийшов перший заступник голови Львівської ОДА. Запевнив, гроші будуть. Сьогодні, наскільки мені відомо, вже 25 мільйонів гривень зайшло від «Центренерго» на рахунки підприємства. Вони будуть скеровані першочергово на погашення заборгованості по заробітній платі. Це теза номер один. 25 мільйонів сьогодні-завтра знову ж таки додатково ще зайде від Центренерго від реалізації вугільної продукції. Це теза номер 2. Втім, це ще не все, повідомив Андрій Годик. Він запевнив, що голова Львівської ОДА звернувся до міністра енергетики та прем'єр-міністра, аби додатково виділили 700 мільйонів гривень, щоб виплатити борги шахтарям всієї України. Фінансовий кошик на 2022 рік формуватимуть у вівторок 21 грудня. Відбудеться 10-та сесія Львівської обласної ради. За таке рішення проголосували на сьогоднішньому засіданні президії. Прийматимуть обласний бюджет аж 2 дні. Продовжать розподіляти кошти ще й 23 грудня у четвер. Також розглядатимуть і вноситимуть зміни до різноманітних програм 21-25 років. Що стосується розвитку освіти, культури, охорони навколишнього середовища, програм регіонального розвитку. Також на сесії звітуватиме директор Охматдиту. Під час перемоги, святкування чи вшановування саме його мелодія змушує піднятися та прикласти руку до серця. Автор музики Державного гімну України Михайло Вербицький. До 151-х роковин від дня смерті його пам'ять вшанували у Польщі.
Тут у селі Млини поряд із кордоном і похований відомий український композитор, шанувальник гри на гітарі та випускник духовної семінарії. Могила розташована біля церкви Покрови Богородиці. Саме у цьому храмі впродовж 14 років проводив богослужіння Михайло Вербицький. Був парохом до кінця свого життя. Отець Михайло Вербицький, він об'єднував громаду, він доносив до українців, до своєї пастви, до своєї парафії, до українців, які жили тут, які жили в Україні, доносив інформацію про історію, про українську самобутність. Родина Вербицького, як і він, сам жила бідно. Заробляти на хліб композитору доводилося приватними уроками музики. Отець Михайло дуже часто навіть бідував, що на обід, коли до нього приходили, то він не мав чим почастувати, то були яблука. Його життя було дуже таке насичене, бо він вперше був у Перемишлі, пізніше у Львові там творив, пізніше опинився тут у Млинах і тут його дола якби закінчилася. Це є велика постать для українців тут, в околиці, в Польщі. Також депутати Львівської облради вшанували пам'ять та поклали квіти до могил воїнів УПА, що полягли на теренах польських сіл Залізька Воля та Грушовичі. Презентував авторську книгу та нагородив найкращих підприємців. Вихідними Львів відвідав глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. У патріаршому домі резиденції очільника УАКЦ провели святкову недільну літургію. Молитву приурочили до особливої дати. 4 роки тому у цей день освятили храм при патріаршому домі. Окрім традиційного богослужіння, Святослав Шевчук у виступі міркував про обмеження через пандемію та як у таких умовах залишатися близькими один до одного. Бути ближнім означає наблизитися до людини, долаючи всі перешкоди, всі відстані, всі упередження. Аби наблизити до сучасної людини святе письмо, блаженніший Святослав видав книгу «Слово Боже живе і діяльне». Ідея перетворити усні настанови у друковане видання виникла не у глави церкви, а у його слухачів. Перший том проповідей охоплює перші роки служіння блаженнішого Святослава Шевчука як очільника УГКЦ. Я би радив забагато і за швидко її не читати. Бо це є збірка проповідей. І я би так просив, щоб читати бодай по одній проповіді на день, для того, щоб трошки поміркувати над тим, що Господь Бог саме вам хоче сказати у ваших життєвих обставинах. У складних обставинах за час пандемії опинився бізнес та його власники. Одні закривали підприємства, інші скорочували штат чи затягували паски. Тих, хто за останні 2 роки не те, що не здався, а й зміг допомогти потребуючим, нагородили подяками. Це люди, які годували бідних, це люди, які одягали бідних, це люди, які допомагали збирати кошти на лікування важкохворих, онкохворих діточок, це люди, які допомагали нашій львівській психіатричній лікарні. Це люди, які допомагають нашим медикам. Така подяка з рук блаженнішого Святослава – маленький символ великої праці, який надихає підприємців на цьому не зупинятись. Подяку отримав не лише я, але вся спільнота. Нас близько 100 людей, які працюють у благодійному фонді «З янголом на плечі», переважно всі на волонтерських засадах. Опісля вручення нагород для підприємців та священнослужителів влаштували концерт. Павло Табаков презентував оперу про преподобного Андрея Шептицького. Зоряна Пилипишин, Юрій Кість, програма «Очі». Він – символ миру, тепла та любові. Сьогодні зранку львівські пластуни отримали вифлеємський вогонь, який напередодні привезли з Австрії. Поширювати його – це традиція, аби у кожній домівці, лікарні чи сиротинці був промінчик тепла. Вогонь запалюють в місті, де народився Ісус Христос, а далі передають від країни до країни, від міста до міста. В нашій державі його поширюють українські скаути, тобто пластуни. Вогонь любові, вогонь добра, неси промінчиком миру поділились сьогодні із очільницею області Іриною Гримак. Під звуки гітари, ліхтарик з вогнем до кабінету принесли найменші пластуни. Традицію, обіцяє очільниця, продовжить. Передасть вифлеємський вогонь територіальним громадам Львівщини. Коли у світі дуже багато військових станів, і, на жаль, в нашій Україні без виключення також сьогодні йде війна, тому таке добро, таке тепло, таке світло, яке дарує вифлеємський вогонь напередодні Різдвяних свят, це є дуже важлива місія, яка для України стала уже традиційною.
Щороку пластуни передають вогонь любові та миру по всій країні. Вперше до такої акції долучилася «Укрзалізниця». Долучилися «Укрзалізниця» до поширення Вифлеємського вогню миру у зв'язку з епідемічними умовами. Насправді це було дуже зручно і корисно, тому що кожна зупинка, яка була по дорозі, могла отримати вогонь. Не обов'язково, щоб перебирали пластуни, будь-які інші люди також могли взяти цей вогонь. А зараз в ефірі наша улюблена рубрика «Новини і соцмереж» з незмінним ведучим Віталієм Ковелою. Привіт! Привіт, Діано! А ти вакцинувалася? Так, звісно, я ж законослухняна. Ну і де твій ковід-сертифікат? В кабінеті. А ти не могла вже його на себе надягнути? Як ти це собі уявляєш? Дивись! Олені на светриках уже не у моді. Канадське креативне агентство пропонує теплі одежинки із QR-кодами про вакцинацію. Втілили таку ідею, бо відвідувачі часто порпаються в кишенях і сумках на порозі закладів, шукаючи свій ковід-сертифікат. А з таким светриком це простіше. Скануєш дані і про щеплення, як на долоні. Ще й дизайн святковий. Одяг можна отримати задарма, якщо зареєструватися на спеціальному сайті. Скажіть, чи пам'ятаєте цю скажену жабку? Я відгадаю, скільки вам років. Популярний проєкт Crazy Frog повертається. Це шалене жабеня стало відомим у 2000-х. Найвідоміше відео з ним назбирало понад 3 мільярди переглядів на YouTube. І ось через 10 років анімаційний персонаж знову завойовує вподобайки. І з новим синглом «Тріки», де поєднали мелодії трендів з тік-току. Жабеня викрадає ракету і летить у космос. Та мить, коли радієш і вболіваєш через погані дороги. Одноіменна українська стрічка Наталки Ворожбит потрапила до довгого переліку Оскара. У номінації «Міжнародний повнометражний фільм» – це 5 історій про життя мирного населення на лінії розмежування та справжнє обличчя війни. Світова прем'єра відбулася на Венеційському кінофестивалі. Чи потраплять погані дороги у шорт-лист кінопремії, дізнаємося вже 21 грудня. Нарешті про українські дороги дізнається увесь світ. І за це ще й Оскара можуть дати. Точно. Цікаво, чи туди потрапила Балахівська траса. Знаєш таку? А хто її не знає, але от фільм ще не бачила. Дякую тобі, а ми продовжуємо. Народилася у Східниці, виросла в Оброшиному. Їй 35 років, зріст 17,5 метрів. Це все про ялинку, яка цьогоріч упродовж різдвяних свят прикрашатиме площу перед Львівською оперою. Сьогодні її забрали з домівки приватного подвір'я недалеко від міста Лева. З нею комунальникам довелося пововтузитися, утім жодна гілочка не постраждала. За тим, як нині зрізали, перевозили і встановлювали пухнасту красуню, спостерігала наша Єлизавета Парубцова. Василь Іванович відкидає сніг біля свого обійстя. Сьогодні до нього завітають гості – комунальники ЛКП «Зелений Львів». Адже він дарує місту свою 17-метрову ялинку. Каже, немов від серця відриває. На подвір'ї дерево росло більше 35 років. 86-річний Василь Козленко привіз її зі Східниці іще зовсім маленькою. Собі вибрав у лісі ялинку, а коли їхав додому, то її викопав. Посаджена вона 35 років тому, 5 чи 6 січня, перед самим Різдвом. Доглядав потроху, перше підливав, потім вже, коли вона вкорінилася, то вже тоді вона росла собі самостійно. Господар каже, завжди мріяв, щоб його ялинка одного дня стала головною у Львові. Відтак нині пильно спостерігає за процесом. Комунальники наголошують, ця ялинка більша за минулорічну і, певно, трошки важча. Вона заважить, може, 2,5 тони до 3, я так думаю. Якщо білочок нема, там багато. Операція непроста, адже треба перенести ялинку над подвір'ям, не пошкодивши дроти. А поки обрізають гілки знизу. Фіксують кріплення, мотузки, тепер зрештою дерево можна зрізати. І ось вже 17-метрова красуня у повітрі, усі затамовують подих. Добре, майна! Майна! Потім дерево кладуть на землю, знову чіпляють мотузки. Я бачу, вдало поклали ялинку, не пошкодили гілки, не поламали. От. Все зараз закріплять стропи і покладуть на панелевоз. Їдемо до оперного ставити.
сумую, а я Ялинка. Сумувати будете? Ну, я скажу, довго ні, але певне з тиждень-два. Від Оброшиного до Львова за 20 кілометрів. Увесь час техніку з новорічним деревом супроводжують патрульні. І ось вже за декілька годин ялинка у самісінькому центрі. Кріпили її чимало часу, зрештою таки встановили. Прикрашатимуть вже звично для Львова жовтими вогниками. Буде застосовано минулорічна ілюмінація, де кожна гілочка обмотана, але крім того, ми додамо іграшки у вигляді ромбів. Ромб – це є такий український символ роду, сили, і ми особливо цього року хотіли звернути на такі важливі українські цінності. Офіційно відкриватимуть різдвяне дерево вже 17 грудня напередодні свята Миколая. У той же день стартує і різдвяний ярмарок. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький, Юрій Кісь. Програма «Очі». Це був останній матеріал у випуску. Насиченим подіями понеділком розпочинаємо робочий тиждень. Завтра поділимося актуальним знову. Побачимось!